Вона танцює стрип-пластику, пол-денс і граційно володіє своїм тілом. Зустрічайте у нашій студії Марія Олексюк і Марія – переможниця категорії пол-арт всеукраїнських змагань. І не лише і на ці змагання вам довелося поїхати. Маш, дуже рада бачити тебе в нашій студії. Привет. Скажи, будь ласка, де ти ще побувала і похвались трошки. Ну, из таких самых больших достижений в прошлом году осенью я заняла второе место в отборе на чемпионат мира по правилам поза в категории пул-спорт. Супер! То есть периодически я выступаю в разных категориях пул-дэнс, это и пул-экзотик, и пул-арт, и пул-спорт, и часто занимаю призовые места. Ну, в принципе, на этом все, наверное. Ну, ничего себе. Маш, насправді я знаю, скільки ти роботи над собою вже зробила, скільки ти провела таких тренувань, ну, які насправді дуже вимотують людину. Коли тобі хочеться, можливо, десь заспокоїтись і зупинитись, але ж ні. От зараз на карантині ти все одно продовжуєш займатися собою, скажи. Знаете, наверное, я больше занимаюсь не собой, а занимаюсь людьми, которые у нас, в принципе, занимались, да. Сейчас мы вынуждены были закрыться, естественно, как и все спортивные клубы и секции. Сейчас мы проводим онлайн-уроки на Ютубе, соответственно, мы каждый день, я и моя тренерская команда, мы тренируемся и тренируем. Не даем людям, так сказать, задеревенеть. Спокойно відпочити, так? Не даете? Вы знаете, спокойно отдохнуть они, наверное, воспринимали только первую неделю. Сейчас все уже сходят с ума, я сама привыкла к такому бешеному темпу. И очень часто сижу, смотрю в окно і чувствую, як я просто вмираю. Так, значить, треба тоді працювати над собою. Скажи, будь ласка, чи можна без пілону займатися тим, чим ви звично займаєтесь? Звісно, тому що в постановці, наприклад, пілонного номера дуже велику частину необхідно уділити от іменно хореографії. А хореографією можна займатися без пілона. Собственно говоря, цим ми і займаємося. Крім того, для того, щоб прийти і нормально виконувати всі упражнення на тому ж пілоні, нужен дуже хороший мишечний корсет. Соответственно, нужна якась база фізичної підготовки. І цим ми теж займаємося от зараз на карантині. А это можно сделать, в принципе, дома, на полу, так, все равно где. Мати просто, можливо, килимок, а може в когось, якщо і немає килимка, то просто можна щось там постелити і зробити будь-які вправи, так? Насправді, абсолютно, людина повинна займатися собою, особливо, якщо це карантин, особливо, якщо така тривога. Ми сьогодні вже говорили про той стан, який зараз є у людей, у більшості паніка. І тому його можна перемогти. Можна перемогти такими тренуваннями. Скажи, Маш, ти от панікуєш чи ні? Як взагалі ти переносиш карантин? Если честно, даже некогда паниковать. Дело в том, что как бы, у нас два зала сейчас в городе, которыми я управляю, которые сейчас закрылись, и очень много документации нужно подготовить для того, чтобы нормально вернуться потом к деятельности после того, как карантин закончится. Соответственно, нужно как-то развлекать тех людей, которые сейчас остались дома вне зала. И у нас очень много детей занимается, которые сейчас вообще сходят с ума дома, и родители им принудительно включают наши уроки, чтобы они занимались. Поэтому как бы на панику особо времени нет. Так, чтобы я паниковала, нет. Но я сижу дома, как и все. Так, ну, тобто ти інакше ставишся вже до того, що склалося, ти просто про це не думаєш. Нема коли. Ну, как бы первые три дня я, конечно, сходила с ума. Мне казалось, что жизнь закончилась абсолютно полностью, и сейчас уже немного привыкла. Уже привыкла, научилась общаться со своими близкими, с родственниками, которых, оказывается, я очень давно не видела. Ага, так. И понятия не имею, чем они занимаются. Вот потихоньку начинаем учиться общаться. В принципе, это моя первая рекомендация – научиться общаться с теми, с кем вы живете под одной крышей. Так, тобто ти їх побачила, вони десь тут є, так? Поблизу поруч. Ну, а далі це вже, мабуть, робота над собою, яка не повинна перетворюватись на просто лежання десь там на дивані, на перегляд будь-якої інформації. І дуже часто це не потрібна інформація для вас. Потрібно відфільтровувати, дивитись те, що ви хочете, можливо, так, а не так, не те, що до чого тягнеться рука. Так що можна і з ума сійти, якщо смотреть всю информацию, которая есть. У меня одна из девочек подписалась на все телеграм-каналы, которые были по коронавирусу,
я ей сказала отписаться, иначе я ее уволю, потому что это невозможно. Она начала сходить с ума уже на второй день. Так, ну бачиш, поэтому... насправді не треба, це дуже багато всього. Угу. Є офіційні дані, ми знаємо, що нам потрібно сидіти вдома, одягати маску, коли йдемо в магазин. Якщо заразились або були десь в зоні опасності, в зоні ризика, то теж одягаємо маску, моємо руки, ну і живемо далі. Так, Маш, ну ти знаєш, от все ж, я так сподіваюся, колись закінчиться це все, цей жах, так, і ми перейдемо до нормального життя. От коли ти вже виходила на міжнародні змагання, це дуже серйозний такий крок вперед. Для кожного спортсмена це той щабель, до якого він мріє потрапити. Як ти йшла? Чи це було важко для тебе? Чи важко втриматись? Бо кажуть, одне – це йти, а інше – це втриматись. И что дальше ты планируешь? Честно скажу, я когда шла на соревнования в прошлом году, я была не готова физически. Ну, у меня была травма. У меня была травма, у меня была травмировано предплечье. Ну, как бы вы понимаете, что пилонная работа – это работа на руках в первую очередь. У меня была травма, но я пошла туда. Я хотела не ехать, честно. Но... Я просто очень большой членский взнос заплатила, прошла антидопинговую комиссию. Ну, столько всего было сделано, что я решила, что надо выступить. А где это было? В каком месте? Это было здесь у нас в Украине. Поза у нас представлена в Сумах, в городе Сума. Угу. Только там проходят эти отборы. Вот, я выступила, все-таки смогла. И я была очень сильно удивлена, когда я получила второе место. Для меня это был сюрприз. Угу. Потому что я не смогла даже до... выполнить свою программу. То есть я не выполнила полностью свою программу, Маш, которую ну планировала. Все. Наступного року треба їхати обов'язково, і я впевнена, що ти будеш переможницею. Буде перше місце в тебе я обов'язково. Я не знаю, якщо цей карантин все-таки ну, не розкушає мене сильно, тому що я дійсно сижу і чувствую, як я поправляюся. Так, ну це тут, не знаю, може тобі здається. Багато хто зараз говорить про те, що в двері не влізуть, так, після карантину не вийдуть вже. Тобто, насправді, багато чого є того, так, над чим треба працювати. Хтось, можливо, сідає на дієту, хтось займається собою, але треба, все одно треба щось робити. Ти от кажеш, що є, розробила якийсь комплекс вправ. На що вони націлені? Чи це хореографія, чи це, можливо, комплекс вправ для підтримання фізичної форми? Що це? Абсолютно, абсолютно різні направлення. У нас ежедневно, крім воскресенья, і от сьогодні теж не вийшло, проходить абсолютно безплатно для всіх на YouTube-каналі різні уроки. Це фітнес, хореографія різна, ОФП, тобто общая фізична підготовка, ми готуємо. Розтяжка, звісно ж, кожну неділю. Вот на завтра придумали такой интересный комплекс на кухне, как готовить суп и приседать. Ух ты! Ничего себе! Так, варимо суп, приседаем, будем в форме. Ну и ему трошки, так? Да-да-да. На всю кастрюлю после того. З'їдаємо, так. Ну, бачиш, дуже добре, що люди виходять з ситуації якимось чином. Як ти думаєш, ще довго так можна протриматись? Я не знаю. Если честно, ну... Сейчас многие, в принципе, ресурсы предлагают бесплатное обучение, бесплатные какие-то консультации. Я сама сейчас английским занимаюсь, там еще что-то пытаюсь себе придумать. Думаю над каким-то вторым языком иностранным. Потому что действительно сейчас ресурсы много чего предлагают. Но как бы долго продержаться, насколько хватит финансовых запасов? Потому что многие люди сейчас сидят дома и не получают зарплату. В том числе и мои сотрудники. В тому числі і я. Тобто, ну, як би, надовго ли хватить, я не знаю. Ну, будемо триматися. Насправді, іншого вибору у нас немає. Нам лише потрібно знайти в собі ті внутрішні ресурси, в першу чергу, так? Це мобілізуватись, це робити те, що нам хочеться. І, можливо, те, до чого руки раніше не доходили. Ну, якщо хтось займається вивченням іноземної мови, то це взагалі дуже великий плюс. Якщо людина змогла себе замотивувати і змогла зробити це кожного дня, бо тут справа не в тому, що ви захотіли, а в тому, що ви будете це робити регулярно. І тут дуже велика і серйозна відповідальність на самій людині. Як вона буде ставитись до себе? Кстати, да. Как раз привычка вырабатывается 21 день, обычно говорят. И вот если
как раз карантин, идеальное время. У нас еще 21 день. Так. Цела куча времени. Так думаю, що ще 21 день буде, так? Ну, ми зможемо виробити в собі ті звички потрібні, які ми можемо зробити. Ну, от, наприклад, робити фізичні вправи кожного дня. Це дуже приємна звичка, потрібна, і, можливо, тоді, коли ми вже вийдемо з карантину, ми будемо її продовжувати робити. Які ще от звички для тебе були би необхідними? І які, можливо, є вже на сьогодні? Звички необхідними. Ну, що ти робиш постійно, кожного дня? Ну, я знаю, ти займаєшся. Це така твоя перша необхідність, яка тобі і для роботи потрібна, ну, і взагалі для підтримання фізичного стану. Ну, зараз, от поки на карантині, я ж говорю, що я вирішила почати вивчати язики. Мова, так. Да. Угу. Що ще ти робиш такого звичного для себе кожного дня? От кожен день я провожу тренування. Либо делаю тренировку, либо провожу, и выхожу на прогулку. Угу. Вот, утром. Все... Каждое утро я выхожу на прогулку. И просыпаться, кстати, стала все время в одно и то же время. Угу. Це теж дуже добре. Да. Бачиш, добре, що ми так можемо свій ритм трошки інакше побудувати. Можливо, раніше люди мали більший стрес від того, тієї ситуації, яка взагалі кожного дня складалася. Зараз стрес від іншого. Тобто у нас немає спокою такого, так? Але потрібно ж його формувати, той спокій. Так? І якщо ми будемо знати, для чого ми це робимо, і що потім з нами буде, врешті-решт, коли ми вже закінчимо всі свої випробування, які випали на нашу голову, так, на наше життя на сьогоднішній день, то я думаю, що впоравшись з цим усім, ми будемо іншими людьми трошки. Так? Як ти думаєш, Маш? По-моєму, так, да, це ідеальне час для саморозвитку, для того, щоб знайти для себе щось нове, виробити в собі якісь привички. І, звісно ж, займайтесь спортом. Це ваше тіло, і вам з ним ще жити, навіть після того, як карантин закінчиться. Маш, ну це справді дуже добра рекомендація. Я ще хотіла тебе запитати з приводу хореографічної композиції. Ну, насправді, зараз є багато змагань, де дівчата можуть показати себе, свої вміння. І тут, мабуть, дуже необхідно виграти саме в тому, як граційно ти можеш подати. Подати якусь вправу, так? Подати якийсь комплекс, можливо, тих вправ, які ти робиш. Як ти обирала для себе? Чи це були твої індивідуальні, чи це, можливо, десь ти подивилася, як люди їх виконують і повторювала? Чи, можливо, для міжнародних змагань необхідно виконати умовні оті вправи, які вже поставлені? Ну, у нас скоріше як гімнастики зараз, і ідея номера, подача, в принципі, грає, наверное, 50% успіху. Наверное, тільки за счет этого я і зайняла второе место, тому що я ж говорю, що я не всі упражнення зробила, які у мене були заплановані в програмі. І, в принципі, да, це необхідно. Я сама займаюся хореографією і сама преподаю хореографію, різні стилі. Поэтому, как бы, вот на эти соревнования ставила себе сама. Номер. Угу. Перед этим, да, я нанимала хореографа, который мне ставил танец. А як от міжнародні змагання проходять? Чи треба виконати обов'язкові елементи, які заплановано програмою, так? Да, можливо, суддійство повинно зреагувати саме на ті елементи, які ти робиш. Точність виконання, так? А можливо, це саме той елемент, який будуть оцінювати. От як взагалі відбувається весь відбір? І що можна сказати з приводу учасників? З ким тобі довелося поборотися і чому та дівчина зайняла перше місце? Ну, я так розумію, що через травму лише, так? Ну, вона дійсно сильна дівчина, в принципі, просто виконала правильно програму. Смотрите, у нас є определені протоколи. Тобто ти подаєш обов'язкові елементи, які будеш виконувати. Вони ізначально, там ціла книжка на 120 сторінок на англійському язикі, кстати. Вот, із всіх елементів, які ти можеш виконувати, ти вибираєш, які ти будеш виконувати, вони на определені бали. Ти їх подаєш, там, комбінації. Це складна система, в принципі. Цьому посвящаються цілі курси для тренировок, которые готовят. Поэтому обычному зрителю это не нужно. Просто есть, нужно понимать, что есть обычный протокол по технике, там, где ты выполняешь обязательные элементы, комбинации и прочие там, вот эти вот технические моменты. И есть протокол по артистизму. Угу. Довільна програма вже, твоя, так, особиста? Там іменно оцінюється, наскільки хорошо ти працюєш зі сценою,
Тобто, задействовала ли ти всю площадь сцени, задействовала ли ти всю висоту пілона, наскільки присматривалась ідея номера, наскільки все було виконано артистично. Тобто, це все оцінюється. Тобто, ти все оце виконала чітко, і ти для себе створила той номер, і використала той весь простір, який тобі давався, так? Але ж, якби ще не травма, я думаю, що наступного разу ти вже будеш більш підготовленою, ну, я маю на увазі, не буде ніяких травм, не буде нічого, що буде тобі заважати. Я бажаю тобі великої перемоги, Маша, ну, не здаватися. І того ж самого хочеться усім нам побажати, щоб ми мали в собі сили пережити усе, перемогти. Ну, а зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.